Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про 300 російських орешників, про кремлівську пропаганду та недолугі українські медіа. Ми з вами декілька днів тому пережили собі такий інформаційний вибух, якому центральною темою було те, що нібито Росія може виготовляти на рік 300 отаких орешників, яким вона влупила по Дніпропетровщині декілька тижнів тому, і яким вона погрожує зараз всьому світу, в тому числі і Україні. І що кожного місяця вона може клепати таких орешників аж 25 штук. Достатньо велика кількість, враховуючи те, скільки інших ракет Російська Федерація на сьогоднішній день клепає. І вкупі це створювало своєрідно такі, трошки, м'яко кажучи, панічні і страхітливі настрої. Проте, як вже з'ясувалося, інформація про ці 300 орешників виявилася міфом і таким собі черговим інформаційним пшиком. Єдина в цьому прикрість та, що у поширенні цього фейку, поширенні цього вкиду, у провокуванні цього інформаційного вибуху прийняли участь українські медіа. Дуже шкода. Ми розібралися в ситуації. І ось що ми на сьогоднішній день можемо вам повідомити з цього приводу. І так, все починалося, цілком, скажімо так, буденно. 4 грудня видання «Бабель», українське нормальне видання, публікувало невеликий матеріал, де на основі джерел з ГУРМО повідомило про те, що Росія має потужності по виготовленню 25 орешників, увага, на рік. Тоді ця інформація пройшла, скажімо так, непоміченою українським медіа. Бо кого цікавить той орешник, хоча їм і зараз погрожують, але у кількості 25 на рік, тобто десь приблизно там 1-1,5 ракети на місяць, враховуючи, що, наприклад, тих же Х-101 або калібрів, якими Росія лупить чи не щоденно, або сотні їх запускає при черговому ракетному обстрілі, хвилювали ці 1,5 орешника на місяць. Тому і ця новина залишилась, в принципі, на тому ж Бабелі. Але раптом, через декілька днів, наш інформаційний простір вибухає сенсацією. І всі ці сенсації приймають участь такі українські медіа, як Уніан, Фокус, і таке потужне телеграм-канал, як Труха, яка має багатомільйонну аудиторію. І ці сенсації вибухають і паралельно російські сміттярки, і російські топові пропагандистські ресурси. І ключова інформація там та, що цих орешників насправді 300 на рік, а 25 на місяць. Наші всі в шоці, за перебриком, звичайно, тішаться, дивіться, які ми круті, але залишається відкритим питання, звідки взялися саме ці 300 орешників, коли ще декілька днів тому їх було 25. Ми в цьому розібралися і далі по порядку. Як вже ми говорили, 4 грудня ця інформація з'явилася на виданні «Бабель» і, в принципі, залишилася, поза лаштунками такої великої уваги топових українських медіа. 7 грудня на такому собі англомовному ресурсі Military Watch Magazine з'являється стаття, де вже говориться про те, що Росія має спроможності по виготовленню 25 орешників на місяць. І там ці так звані військові експерти посилаються, знову ж таки, на українське ГУРМО. Про Бабель там, звичайно, вже мова не йде. 8 грудня цей текст потихеньку починає з'являтися в російських медіа, а саме на такому собі вже достатньо заплямованому пропагандою і взагалі одного з таких потужних пропагандистських ресурсів, як Царь-Град. Після того дрібні медіа російські та дрібні телеграм-канальчики починають пушити цю інформацію. І це відбувається в проміжку десь приблизно до 10 числа, до 10 грудня. Але і в цьому проміжку, з 7 по 10 грудня, навіть уже коли ця інфа пішла по таких дрібних російських медіа, наші українські телеграм-канали і медійні ресурси цю інфу теж не помічають. І настає 10 грудня, коли стається оцей інформаційний вибух. Тоді топові російські пропагандистські ресурси а-ля Лента.ру, Комерсант, Russia Today, пізніше до них приєднується телеграм-канал Ріадовка і сам товариш Соловйов, починають просто розганяти потужну хвилю про те, що Росія має потужності по виготовленню 300 орешників на рік, тобто 25 на місяць. Арифметика, звичайно, зрозуміла. 25 на місяць помножили на 12 місяців, вийшло 300 штук на рік. Ось такі ми круті, кажуть російські
пропагандисти. І знову ж таки, вони посилаються у своїх повідомленнях на отой так званий, начебто, американський ресурс Military Watch Magazine. Посилаються, не згадуючи, звичайно, що гурму. І в цей же момент, після того, як інформація з'явилася на топових кремлівських пропагандистських ресурсах, її підхоплюють українські медіа, які ми вже називали. Уніан, Фокус і за ними Труха. І вони спираються у своїх повідомленнях теж на цей начебто американський англомовний сайт Military Watch Magazine. Ну, на Соловйова і Лентару якось спиратися незручно, да, і вказувати їх перше джерело, тому спираються на цей англомовний сайт. Все ж таки, якісь які американці. Про те, що там згадується українське гурмо, теж чомусь це залишається за лаштунками. І ось настає по обіді 10 грудня, коли всі в шоці від цих 300 орешників, якими можуть чи не щомісяця лупасити по 20-25 штук по Україні, з'являються героїчні спростування цього вкиду. Та ж сама Труха бере коментарі якогось експерта, який говорить, що ні, це цифра така якась незрозуміла і вигадана. Із спростування виходить керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, який говорить, що це все російський вкид. Українські медіа починають це поширювати, але на тій же Трусі, на тому ж Уніані і Фокусі ця інформація залишається. Тобто спростування є, але попередню інформацію ми знімати не будемо. Ось такий інформаційний каламбур. Ось так українські медіа активно, напевно, моніторячи те, що пишуть російські пропагандистські ресурси, і не дуже фільтруючи їхню інформацію, включилися в поширення такої хайпової теми про 300 орешків. Ну, а як же? Аудиторію ж треба чимось забавляти. І це ми вже мовчимо про те, що ніхто з згаданих ні телеграмщиків, ні медійщиків не пальці о пальці не вдарив для того, щоб хоча б поверхнево проаналізувати, що ж то за американський англомовний сайт, який пише там про якісь мілітарні теми. А навіть поверхневий аналіз давав, чудові результати і розставляв, як то кажуть, всі крапки над «і». Чому? Тому що фактично це така собі інформаційна відмивайка російської пропаганди. Бо якщо почитати те, що пишуть ці псевдоексперти, то там ключові пропагандистські наративи і кліше про те, що Революція Гідності – це був військовий переворот, що Україна бомбила Донбас, там впіваються хвалебні оди російському аналогу НЕТ, таким комплексам, наприклад, які вже начебто стоять на озброєнні і Росії, і Білорусі, а-ля С-500, а-ля С-1500, танки Т-90, Т-190 і так далі, і так далі. Про Україну там говориться лише в принизливому тоні, що там українські Абрамси, Леопарди, Бредлі горять на полях війни тисячами і сотнями, а Росія крокує переможно вперед, і завтра вже буде там на Майдані. Ось і весь, як то кажуть, зміст цього сайту. При тому, що реєстрація цього ресурсу теж дуже і дуже сумнівна. Про ці та інші деталі ви можете прочитати на нашому сайті Без брехні, де ми виклали детальний розбір цієї ситуації. І для вас, друзі, маю невелику рекомендацію. Перед тим, як читати Труху і впадати в паніку про 300 орешників, прочитайте інформацію, яка є правдивою, достовірною, проаналізованою на нашому сайті Без брехні або на сайтах інших колег-фактчекерів. І ви будете в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, недолугості українських медіа. Тому підписуйтесь на наш канал, канал Правда про брехню.